Доброго дня, дорогі глядачі! Чи відчували ви коли-небудь, що вам постійно доводиться щось доводити, щоб інші оцінили вас належним чином? Це бувало і з кожним, але знаючи цей секрет, вам більше не доведеться це робити. Насправді, ті, хто дійсно знає свою внутрішню силу, не потребують слів. Їхні дії говорять за них. У цьому відео ми розглянемо, як стоїчні принципи можуть допомогти вам випромінювати впевненість та отримувати повагу без єдиного слова. Ви дізнаєтесь, як завдяки спокою та розуму досягати впливу і авторитету. Залишайтеся з нами, і ви побачите, як люди почнуть помічати зміни у вас, навіть якщо ви нічого не скажете. Дорогі глядачі, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перший принцип стоїцизму, який ми розглянемо, стосується збереження внутрішнього спокою в умовах хаосу. Спокій – це не просто відсутність емоцій, це внутрішній стан розуму, який дозволяє залишатися раціональним та врівноваженим навіть у найнапруженіші моменти. Уявіть собі ситуацію, коли навколо вас все руйнується. Колеги кричать, робота виходить з-під контролю, дедлайни підтискають, а стрес відчувається в повітрі. Більшість людей у такі моменти втрачають самовладання, і їхні дії стають хаотичними. Але справжня сила полягає у здатності не піддаватися загальному безладу. Спокій – це ознака мудрості та внутрішньої сили. Коли ви можете зберегти тверезий розум у ситуаціях, де інші втрачають контроль, це робить вас надійною опорою для оточуючих. Ви випромінюєте стабільність, і люди починають покладатися на вас. Навіть якщо ви не говорите багато, ваш спокій стає мовчазним свідченням вашої сили та впевненості. Ваші дії стають більш виваженими, ваші рішення – більш ефективними. Щоб досягти високий рівень спокою, потрібно використовувати практику усвідомленості. Для початку почніть з простих вправ на дихання. Коли відчуваєте, що ситуація виходить з-під контролю, зробіть паузу. Закрийте очі, глибоко вдихніть і повільно видихніть. Повторіть це кілька разів, зосередившись на своєму диханні. Це допоможе вам повернутися до теперішнього моменту і прийняти більш обдумані рішення. З часом такі вправи стануть автоматичною реакцією на стресові ситуації. Ще один важливий аспект збереження спокою – це прийняття того, що не все у вашому житті можна контролювати. Стоїцизм вчить нас, що потрібно фокусуватися на тому, що знаходиться у нашій владі, і приймати все інше як неминуче. Коли ви розумієте, що не можете контролювати всі зовнішні обставини, але можете контролювати свою реакцію на них, ви отримуєте внутрішню свободу. І ця свобода дозволяє залишатися спокійним навіть у найскладніші моменти. Спокій у складних ситуаціях – це не лише інструмент для управління стресом, але й могутній спосіб привернути увагу оточуючих. Коли всі інші метушаться і панікують, ви залишаєтеся центром стабільності. Це автоматично викликає повагу і підкреслює вашу внутрішню силу. Люди почнуть звертатися до вас за порадою, шукати вашого керівництва, тому що вони бачитимуть у вас людину, яка не піддається хаосу. Спокій стає вашою мовчазною мовою, яка говорить голосніше, ніж будь-які слова. Другий принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це практикування свідомого мовчання. Свідоме мовчання – це мистецтво, яке вимагає не меншої дисципліни, ніж уміння говорити. У нашому світі, де кожен намагається привернути увагу гучними словами і переконливими аргументами, здатність мовчати може стати справжньою суперсилою. Стоїки вірили, що мовчання часто може бути більш значущим, ніж слова. Коли ви не поспішаєте відповідати або не намагаєтеся захопити увагу шумом, ви змушуєте людей замислитися про ваші думки і дії. Мовчання не означає пасивність. Це свідома пауза, яка дозволяє вам спостерігати, слухати і розуміти, перш ніж діяти. Це момент, коли ви можете оцінити ситуацію і прийняти найкраще рішення. Люди, які говорять занадто багато, часто втрачають контроль над тим, що вони кажуть. Їхні слова стають порожніми, і вони не мають ваги. Ті ж, хто мовчить і говорить лише тоді, коли це необхідно, завжди викликають більшу повагу.
Практика свідомого мовчання починається з усвідомлення своєї потреби говорити. Часто ми говоримо, щоб заповнити тишу, або тому, що відчуваємо потребу бути почутими. Але спробуйте замислитися, чи дійсно ваші слова додають цінність ситуації, чи можуть ваші дії говорити голосніше за слова? Якщо відповідь негативна, можливо, краще залишитися мовчазним. Мовчання дозволяє вам накопичувати енергію і зосереджуватися на тому, що дійсно важливо. Окрім того, мовчання дозволяє глибше слухати. Коли ви слухаєте інших з повною увагою, ви не тільки краще розумієте їхні потреби та думки, але й демонструєте їм повагу. Люди цінують тих, хто дійсно вміє слухати, і це зміцнює взаємини. Ви показуєте свою впевненість у тому, що не потрібно постійно говорити, щоб бути значущим. У бізнесі або особистих стосунках свідоме мовчання може бути особливо потужним. Уявіть, що ви на переговорах, де всі намагаються нав'язати свою думку, а ви мовчите, спостерігаючи за реакціями інших. Коли ви нарешті говорите, ваші слова сприймаються з більшою увагою і важливістю, тому що ви створили паузу, яка привернула увагу до вас. Це свідомий вибір, який допомагає виділитися. Третій принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це бути чесним у своїх діях. Чесність – це одна з найбільш фундаментальних цінностей стоїцизму. Це не просто правило для взаємодії з іншими, це основа для взаємодії з собою. Чесність у діях означає жити відповідно до своїх принципів і бути вірним своїм переконанням, незалежно від обставин. У світі, де багато людей маніпулюють, обіцяють більше, ніж можуть виконати, або грають роль, чесна людина стає рідкісною і цінною. Коли ви дієте чесно, вам не потрібно нічого доводити. Люди інтуїтивно відчувають вашу щирість і надійність. Чесність у діях говорить про вас більше, ніж будь-які слова. Це створює атмосферу довіри і поваги навколо вас. Коли ви обіцяєте щось і виконуєте це, люди починають бачити у вас того, на кого можна покластися, навіть у найскладніших обставинах. Життя у відповідності зі своїми цінностями також приносить внутрішній спокій. Ви не відчуваєте необхідності ховатися за масками або виправдовувати свої дії, тому що ви знаєте, що дієте правильно. Це не означає, що ви завжди будете вигравати або що вам буде легко. Але це означає, що ви будете жити з чистим сумлінням, і це дає сили та впевненість. Чесність також допомагає вам розвивати вплив. Коли ви відкрито і прямо говорите правду, навіть якщо це важко, ви демонструєте сміливість і силу. Люди бачать, що ви не боїтеся правди, і це створює сильний авторитет. Чесність також допомагає уникати емоційних коливань. Коли ваші дії засновані на правді, ви менше хвилюєтесь про те, що інші про вас подумають. Ви впевнені у своїх рішеннях, тому що знаєте, вони ґрунтуються на щирих намірах і вірних цінностях. Це звільняє вас від страху критики чи непорозумінь. Адже ті, хто дійсно розуміє суть істинної чесності, будуть цінувати вас за те, що ви не зраджуєте своїм принципам. Ще один важливий аспект чесності – це вміння визнавати свої помилки. Кожен з нас робить помилки, але саме здатність чесно визнати їх, виправити і навчитися на них відрізняє справжнього лідера. Стоїки завжди наголошували на тому, що визнання власних недоліків – це не слабкість, а навпаки, велика сила. Люди довіряють тим, хто не боїться бути вразливим і показувати свою людяність. Це додає автентичності вашим діям і робить вас більш зрозумілим для оточуючих. Отже, чесність – це не просто етичний принцип, це фундаментальна складова вашого особистого бренду і впливу. Ваші дії повинні бути настільки прозорими та чесними, що навіть без слів люди будуть бачити вашу надійність та послідовність. Четвертий принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це демонстрування вміння вирішувати проблеми. У світі, де багато хто схильний панікувати або уникати проблем, здатність спокійно та ефективно вирішувати їх виділяє вас з натовпу. Коли інші шукають виправдань або відкладають рішення на потім, людина, яка негайно береться за справу, автоматично стає лідером. Стоїки вчили нас, що життя сповнене труднощів і випробувань, і те, як ми справляємося із ними, є головним показником нашого характеру.
Вирішення проблем – це не лише технічне завдання, це вияв вашої внутрішньої сили і здатності зберігати холоднокровність у найважчих ситуаціях. Уявіть, що ви опинились у кризовій ситуації. Колеги не знають, що робити, а терміни підтискають. У цей момент, замість того, щоб панікувати або перекладати відповідальність на інших, ви залишаєтесь спокійними і систематично починаєте аналізувати проблему. Така поведінка не тільки допомагає знайти рішення швидше, але й демонструє всім навколо, що ви є тією людиною, на яку можна покластися в найскладніших обставинах. Ефективність у вирішенні проблем є результатом практики. Стоїки пропонують підходити до проблем з позиції раціональності та відстороненості. Не дозволяйте емоціям керувати вами в моменти кризи. Замість цього зробіть паузу, щоб осмислити ситуацію. Відкиньте все, що не має значення, і сфокусуйтеся на суті проблеми. Що дійсно потрібно зробити, щоб виправити ситуацію? Які дії мають найкращі шанси на успіх? Такий підхід не тільки допоможе вам вирішити поточну проблему, але й зміцнить ваш авторитет серед тих, хто спостерігає за вами. Ще один важливий аспект – це вміння брати на себе відповідальність за результат. Часто люди уникають вирішення проблем, тому що бояться помилитися або отримати критику. Однак стоїчний підхід передбачає готовність прийняти будь-який результат і зробити все можливе, щоб він був позитивним. Навіть якщо рішення не приносить ідеального результату, сам факт того, що ви взяли на себе відповідальність і діяли, викликає повагу і довіру. Вирішення проблем без зайвих слів – це вияв зрілої особистості, яка діє з раціональністю і внутрішньою силою. Ваші дії говорять голосніше, ніж будь-які обіцянки, і це створює навколо вас атмосферу поваги. Люди будуть звертатися до вас за порадою і підтримкою, бо бачитимуть у вас людину, яка не боїться викликів. Друзі, саме зараз ви можете допомогти спільноті дізнатися більше про мудрість та силу стоїцизму. Ваш лайк та коментар під цим відео допоможе ролику просунутися вгору та стати доступним для більшої кількості людей. Давайте разом зробимо цей світ кращим, поширюючи мудрість стоїцизму. П'ятий принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це бути дисциплінованими і послідовними. Дисципліна – це основа успіху, як особистого, так і професійного. Вона говорить про вас більше, ніж будь-які слова, оскільки демонструє вашу здатність контролювати себе, слідувати своїм планам і досягати результатів. Стоїки вважали дисципліну однією з ключових чеснот, адже без неї важко досягти гармонії та самореалізації. Дисципліна проявляється в дрібницях. Від того, як ви плануєте свій день, до того, як ставитесь до своїх обов'язків. Ваші звички формують ваш характер, і коли люди бачать вашу послідовність у діях, вони розуміють, що ви людина, яка доводить справи до кінця. Це не потребує зайвих пояснень чи слів. Ваші регулярні дії говорять самі за себе. Бути дисциплінованим означає, що ви дотримуєтеся своїх принципів навіть тоді, коли це важко. Легко бути мотивованим і продуктивним у сприятливих умовах, але справжня сила виявляється тоді, коли на шляху виникають труднощі. Людина, яка продовжує працювати над своїми цілями навіть у важкі часи, викликає повагу і довіру. Дисципліна – це також здатність ставити довгострокові цілі і не відхилятися від них через миттєві спокуси. Стоїцизм вчить нас, що дисципліна починається з контролю над собою. Якщо ви можете керувати своїми емоціями, бажаннями та звичками, ви маєте владу над своїм життям. Коли ви демонструєте цю силу через послідовні дії, це стає помітним для оточуючих. Ваші досягнення і результати – найкращий доказ вашої цінності. Дисципліна також створює відчуття передбачуваності та стабільності. Люди навколо вас знають, чого від вас очікувати, і це зміцнює довіру до вас. Ви стаєте тією людиною, на яку можна розраховувати, тому що ви послідовні у своїх діях і рідко відхиляєтеся від своїх принципів. Дисципліна має потужний вплив на ваше особисте життя. Вона дозволяє вам керувати своїм часом і ресурсами таким чином, щоб досягати більшого, не витрачаючи себе на непотрібні речі.
Коли ви дисципліновані, ви здатні відмовитися від тимчасових задоволень заради довгострокових досягнень. Це може бути важко, але саме завдяки такій самовідданості ви отримуєте не тільки більше результатів, але й більше внутрішнього спокою. Люди, які можуть контролювати себе, завжди викликають захоплення, тому що вони є взірцем сили і стійкості. Ще один аспект дисципліни – це здатність до самоорганізації. Дисципліновані люди не чекають на ідеальні умови або мотивацію, щоб діяти. Вони створюють структуру і рутину, які допомагають їм залишатися на шляху до своїх цілей. Навіть коли виникають труднощі або відчуття втоми, вони продовжують рухатися вперед завдяки своїй внутрішній системі контролю. Це те, що дозволяє їм бути ефективними і досягати результатів без зайвих слів чи хвастощів. Таким чином, дисципліна і послідовність є фундаментальними принципами, які допомагають вам стати не лише успішною людиною, а й прикладом для інших. Ваші вчинки, які повторюються день за днем, говорять про вас більше, ніж будь-які слова. І це те, що піднімає вас на новий рівень у очах оточуючих. Шостий принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це розвиток самоконтролю. Самоконтроль – це одна з ключових якостей, які допомагають досягати успіху в житті. Стоїцизм наголошує на важливості контролю над своїми емоціями, бажаннями та реакціями на зовнішні обставини. Коли ви володієте своїм внутрішнім світом, ви стаєте більш стійкими до зовнішніх викликів, а ваша поведінка набуває логічності та раціональності. Це викликає повагу і захоплення в тих, хто оточує вас. Самоконтроль допомагає уникати необдуманих рішень і дій, які можуть зашкодити вам у довгостроковій перспективі. Наприклад, у момент стресу або розчарування ви можете зробити щось, про що згодом пошкодуєте. Однак людина, яка контролює свої емоції, здатна зупинитися і обдумати свої дії, навіть у найскладніших ситуаціях. Це не просто ознака мудрості, але й демонстрація того, що ви маєте силу над собою, а не дозволяєте зовнішнім обставинам диктувати ваші дії. Самоконтроль також допомагає вам приймати раціональні рішення. Стоїки вчили нас бачити життя таким, яким воно є, без зайвих ілюзій та емоційних викривлень. Коли ви здатні контролювати свої емоції, ви можете краще аналізувати ситуацію і приймати більш об'єктивні рішення. Це робить вас більш ефективними у будь-яких аспектах життя, оскільки ви керуєтесь розумом, а не імпульсами. Розвиток самоконтролю – це постійний процес, який потребує практики і самодисципліни. Для того, щоб стати майстром своєї волі, необхідно вчитися відсторонюватися від власних емоцій і оцінювати ситуації збоку. Це може бути складно, особливо в момент сильного стресу або конфлікту, але саме такі моменти стають найбільшими можливостями для росту. Коли ви зможете зберігати спокій і контроль над собою в будь-яких обставинах, це стане вашою головною перевагою у житті. Окрім цього, самоконтроль допомагає уникати зайвих витрат енергії на те, що не має значення. Багато людей марнують час і сили на негативні емоції, образи чи дрібні проблеми, що тільки відволікають їх від справжніх цілей. Той, хто контролює себе, розуміє, що емоції можуть бути як інструментом, так і перешкодою. І тому він вибирає використовувати їх тільки тоді, коли це дійсно потрібно, зберігаючи енергію для важливих справ. Таким чином, розвиток самоконтролю є одним із найбільш важливих кроків на шляху до внутрішньої свободи. Він допомагає вам стати більш ефективною, раціональною та спокійною людиною, яка не піддається емоціям, а використовує їх як засіб для досягнення своїх цілей. Сьомий принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це сприймати життя як навчання. Життя – це постійний процес навчання, і стоїки наголошували на важливості відкритості до нового досвіду та знань. Якщо ви бачите кожну подію у своєму житті як можливість для розвитку, це змінює ваше ставлення до викликів та труднощів. Замість того, щоб сприймати їх як проблеми, ви починаєте бачити в них можливості для зростання. Коли ви сприймаєте життя як навчання, ви менше боїтеся помилок. Адже кожна помилка – це цінний урок, який допомагає вам стати кращою версією себе.
Стоїцизм вчить нас не уникати помилок, а вчитися на них. І це не тільки робить вас більш стійкими до невдач, але й формує у вас сильний характер, який не боїться нових випробувань. Кожен день приносить нові можливості для навчання, від найменших побутових ситуацій до серйозних життєвих викликів. Людина, яка постійно шукає нові знання і досвід, стає мудрішою і сильнішою з кожним днем. І це не потребує зайвих слів. Ваше життя, ваші вчинки, ваше прагнення до постійного самовдосконалення – ось що викликає повагу і довіру оточуючих. Сприйняття життя як навчання також допомагає уникнути паузи в поставлених цілях. Коли ви вважаєте, що вже знаєте все або досягли всього, що могли, ви перестаєте рости. Однак стоїки завжди наголошували на тому, що розвиток ніколи не припиняється. Кожен день – це новий урок, і кожна ситуація може принести вам нові знання, якщо ви готові їх прийняти. Ще один важливий аспект – це готовність вчитися не тільки на власному досвіді, але й на досвіді інших. Із досвіду інших людей ми можемо отримати величезну кількість знань, якщо будемо відкриті до сприйняття і готові слухати. Стоїки підкреслювали важливість мудрості старших і навчання від тих, хто вже пройшов шлях, який ми тільки починаємо. Це не лише економить час, але й допомагає уникнути тих помилок, які можуть коштувати дорого в житті. Навчання від інших дозволяє поглянути на ситуації з нових точок зору. Люди часто обмежують себе власними переконаннями та досвідом, але стоїцизм наголошує на тому, що відкритість до нових ідей і готовність вчитися є ключем до внутрішнього розвитку. Коли ви з повагою ставитеся до думок інших і готові прийняти їх досвід, ви не тільки демонструєте скромність, а й здатні адаптувати нові знання до свого життя, ставати сильнішими і мудрішими. Саме таке ставлення до життя, як до нескінченного процесу навчання, допоможе вам залишатися гнучким і адаптивним у будь-яких ситуаціях. Ви не будете зупинятися на досягнутому і завжди будете готові до змін. А це одна з найважливіших якостей, які забезпечують успіх у будь-якій справі. 8-й принцип стоїцизму, який ми розглянемо, це бути щирим у своїх намірах. Щирість – одна з найбільш цінних якостей, які може мати людина. У світі, де багато хто носить маски та намагається виглядати краще, ніж є насправді, щирість стає рідкісним і цінним скарбом. Стоїки вчили нас бути вірними самим собі і не грати ролі, які не відповідають нашій сутності. Щирість у намірах означає, що ваші слова і дії мають збігатися. Це викликає довіру, адже люди бачать, що ви дієте чесно і не намагаєтеся когось обманути або прикрасити себе. Така щирість робить ваші стосунки глибшими і міцнішими, оскільки вони будуються на правдивих емоціях і відкритості, а не на фальші. Коли ви щирі, люди це відчувають. Ви не намагаєтеся виглядати краще або сильніше, ніж є насправді, але ваша справжність робить вас ще більш привабливими. Люди тягнуться до тих, хто не боїться бути собою, тому що вони відчувають у цьому силу. Ваша чесність і відкритість викликають повагу, оскільки в сучасному світі такі якості є рідкістю. Ще одним аспектом щирості є здатність приймати себе такими, якими ми є. Коли ви чесні з собою, ви не намагаєтеся приховати свої недоліки або слабкості. Навпаки, ви приймаєте їх і працюєте над їх вдосконаленням. Це демонструє ваше внутрішнє зростання і готовність до самовдосконалення. Щирість із самим собою також допомагає уникати самообману і приймати більш об'єктивні рішення у житті. Щирість у намірах також допомагає вам бути більш ефективними у взаємодії з іншими людьми. Ви не витрачаєте енергію на те, щоб підтримувати образи або грати ролі, і можете зосередитися на реальних цілях та взаємодії. Люди, які є щирими, не приховують своїх справжніх почуттів або намірів, що робить їх дії прозорими і зрозумілими для оточуючих. Це будує довіру і полегшує досягнення спільних цілей. Зрештою, щирість дозволяє вам жити в гармонії з собою. Коли ваші дії відповідають вашим внутрішнім переконанням, ви почуваєтеся більш задоволеними своїм життям. Ви не відчуваєте потреби грати чи притворятися, і це приносить внутрішній спокій. Ви знаєте, що дієте чесно, і це додає впевненості у власних силах.
Останній, але не менш важливий принцип – це постійна саморефлексія. Саморефлексія – це важливий інструмент для особистісного зростання і розвитку. Стоїки наголошували на необхідності регулярно оцінювати свої дії, думки та почуття, щоб удосконалюватися і досягати мудрості. Постійна саморефлексія дозволяє вам краще розуміти себе, свої мотиви і поведінку, а також виправляти помилки, які можуть стримувати вас від досягнення справжнього успіху. Щоразу, коли ви робите крок назад і аналізуєте свої дії, це допомагає уникнути повторення помилок у майбутньому. Саморефлексія також дозволяє краще розуміти, чому ви відчуваєте ті чи інші емоції або дієте певним чином у різних ситуаціях. Це глибокий інструмент самоаналізу, що допомагає розвивати внутрішню дисципліну та самоконтроль. Стоїки вважали, що один з найкращих способів удосконалювати себе – це кожен день задавати собі питання про свої дії та рішення. Чи я вчинив так, як варто було? Чи була моя реакція на ситуацію адекватною? Чи відповідав я своїм принципам і цінностям? Відповіді на ці питання дають змогу краще розуміти себе і поступово змінювати свої реакції, щоб стати кращою версією себе. Саморефлексія також допомагає вчитися на власних досягненнях і поразках. Кожен успіх – це можливість зрозуміти, що ви зробили правильно, а кожна помилка – це шанс для навчання і розвитку. Постійно аналізуючи свої дії, ви створюєте умови для постійного зростання і самовдосконалення. У світі, де багато людей живуть на автоматі, не замислюючись над своїми вчинками, саморефлексія є важливим інструментом для розвитку свідомості. Це допомагає стати більш усвідомленими і відповідальними за свої дії. Ви більше не дозволяєте собі просто плисти за течією, а натомість берете кермо свого життя в свої руки, керуючись чіткими принципами і цілями. Дорогі глядачі, сьогодні ми розглянули 9 потужних принципів, які допоможуть вам зберігати внутрішній спокій у будь-яких обставинах. Пам'ятайте, що стоїчна філософія вчить нас не боятися викликів життя, а приймати їх як частину нашого шляху до самовдосконалення. Самодисципліна, прийняття неминучого, свідоме ставлення до своїх емоцій, концентрація на тому, що ви можете контролювати, і постійна саморефлексія – це ваші основні інструменти на шляху до справжньої гармонії і внутрішнього миру. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей